Від автопромівців, солдатам, миколаївський бізнес вкотре підтримав українських військових із зони АТО. Працівники компанії Unique Trade за власні кошти придбали мікроавтобус та передали морським піхотинцям. Це не перший проект компанії. Протягом року працівники фірми активно допомагають армії. Пральними та банними комплексами місцеві патріоти забезпечували бійців у холодну пору року. Сьогодні – мікроавтобус, котрий конче потребували морські піхотинці. Автомобиль 2000 года, технически исправлен, мы его подделали, покрасили согласно пожеланию ребят, ну и сейчас передаем. Мы гордимся своей армией, мы хотим, чтобы в нашей стране все было хорошо. Вот передаем вам эти ключи от автобуса, автобус. Да, дополнительно хочу добавить, конечно, благодаря таким людям, как Сергей Евгеньевич и компания Unique Trade, их коллектив. Я думаю, победа України неизбежна, ми обов'язково победимо. Автомобіль повністю підготовлений для виконання бойових завдань і зовсім скоро відправиться у зону проведення антитерористичної операції. Морські піхотинці такому подарунку радіють. Заступник командира бригади морської піхоти Сергій Кус емоцій не приховує. Говорить, саме такий автомобіль дуже доречний на фронті, бо мобільний та непримітний. Не всегда большегрузной машиной можно доставить определенные, там, даже те же боеприпасы на определенный там, район территории. То есть где-то мелкий автобус, микроавтобус с грузоподъемностью достаточно для перевозки там, одного определенного боекомплекта, который окажет помощь личному составу. Плюс еще, конечно, там, опять же вопросы эвакуации, если будет необходимо, раненых, ну, дополнительные вопросы там, по обеспечению тыловому, медицинскому, техническому, однозначно оказывают помощь в этом плане. До того ж, генеральний директор компанії пообіцяв, поки автівка буде нести службу, фірма бере на себе усі витрати на її обслуговування. Наталія Ічкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.